Міністр оборони України Олексій Резніков розповів про ситуацію у зоні бойових дій на фронті та втрати українського війська. За словами міністра, ситуація на фронті зараз складна. Кремль продовжує тиснути масою, буксує, наражається на потужний опір і зазнає величезних збитків. Але ворог поки що має сили для просування на окремих ділянках фронту. Є втрати і серед бійців Збройних сил України. Ми втрачаємо щодня до сотні наших бійців вбитими і до 500 пораненими, повідомив Резніков.